Наші сьогоднішні переговори були багатоаспектними, обговорили і протистояння російському вторгненню на територію України, і питання придністровського врегулювання. Україна є гарантом цього врегулювання і буде активно допомагати Молдові і надалі. Обговорили з пані президентом і питання українського транзиту через територію Республіки Молдова, нашу енергетичну співпрацю, яка надзвичайно важлива для досягнення усією Європою незалежності від російських енергоресурсів. Після успішного підключення енергосистем України і Молдови до загальної континентальної європейської енергосистеми ми на сьогодні маємо безліч нових можливостей для роботи на ринку так званого енергетичного Євросоюзу. І для двосторонньої співпраці також. Наше спільне завдання – використати ці нові можливості максимально. Домовились з пані президентом про створення нових транзитних шляхів, розширення нашого експортно-транзитного потенціалу. Соответствующие вопросы господину Зеленскому. Располагаете ли вы информацией о подготовке удара со стороны Приднестровской стороны? И если этот сценарий сбудется, как Украина поступит? Дякую. Мы поднимали сегодня. Мне кажется, просто это важно для вас. И для нас очень важно. Для наших обеих стран это важно. Мы поднимали этот вопрос сегодня с госпожой президентом по поводу рисков. Я бы не назвал бы удары со стороны Приднестровья по Украине. Если и будет, то я считаю, что это глобальная ошибка. Мы сигналы те или иные какие-то получаем. Вот. Они неприятны. Но они должны знать, эти люди, которые на временно оккупированной территории Молдовы, Приднестровья, находятся. Для нас это будет не удар, а пощечина, а мы точно ответим ударом.